Останнім часом в Європі спостерігаються доволі м'які зими. Проте під час літньої спеки люди почали користуватись кондиціонерами. Через це збільшення викидів в атмосферу знову зросло. Ситуація погіршилась, тому в умовах зміни клімату важко прогнозувати, що буде далі з погодою. Про це в інтерв'ю Уніан розказала керівниця відділу клімату екодії Євгенія Засядько. З 2015 року науковці всього світу говорять, що кожен рік стає спекотнішим за попередній. Тобто щороку у визначені дні фіксуються нові температурні рекорди, розказала вона. Кліматолог нагадала, що у Франції пересохла одна з найбільших річок, а весь південь Європи страждає від сильної посухи та пожеж. На жаль, це означає, що зміни клімату ніколи не відбувались так швидко. Тобто через дії людства температура піднімається так швидко, як досі ніколи не було в історії планети, пояснила фахівець. За її словами, цей процес відбувається і в Україні. Вже навіть існує приказка, що цей рік був найхолоднішим, адже кожен наступний рік буде спекотнішим, розказала вона. Такі коливання температури не означають, що взимку будемо ходити у майці, проте холодний період в зимові місяці буде скорочуватись. Тобто наразі, на жаль, ніхто не може точно сказати, якою буде зима, дуже морозною чи м'якою та безсніжною, резюмувала кліматолог. Нагадаємо, початок осені в Україні буде прохолодним, очікується зниження температури на 6-8 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.